9 лютого 2020 року, в неділю примитаря і фарисея, в день пам'яті собору новомучеників і сповідників, митрополит Полтавський Миргородський Филип звершив божественну літургію в храмі на честь Різдва Богородиці селища міського типу Шишак. Його високопресвященству співслужили секретар Полтавської єпархії протоиерей Михайло Волощук, прес-секретар протоиерей Миколай Довганич та клірики храму. Благословенно царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. На сьогоднішній літургії читався уривок Євангелія від Луки, у якому митар уособлює собою грішника, який щиро кається, а фарисей – людину зовні благочестиву, але таку, що не бачить своїх гріхів і уявляє себе праведним. Навіяше п'єсі своя глаголя Боже, милості будь мені грішнику. Під час літургії була піднесена сугуба молитва за мир в Україні та єдність православної церкви. Після запричасного вірша проповідував протоиерей Михайло Волощук. Після богослужіння владика звернувся з архіпастирським словом і благословив усіх.